23 рішення про демонтаж незаконно встановлених МАФів винесла міська рада за останні два роки. У профільному департаменті повідомили, що за цей час знесли майже 500 тимчасових споруд. За звітний період з 540 тимчасових споруд демонтовано 489 тимчасових споруд, що складає 90% від загальної кількості ТС. Залишилося демонтувати 51 тимчасову споруду. З 51 тимчасової споруди, які необхідно демонтувати, 5 є об'єктами нерухомого майна. Скасуванням дозволу на розміщення цих об'єктів займається юридичний департамент міської ради. Остаточно закінчити демонтаж решти об'єктів обіцяють найближчим часом.